20-21 березня у Тернополі проходитиме перший в Україні пластовий гаражний розпродаж. Відбуватиметься це на території домівки пласту, що на вулиці Федьковича, 11. Формат заходу місцеві скаути запозичили із-за кордону. Взяти участь в події в якості продавця може кожен охочий. Для цього потрібно заповнити заяву в електронному форматі на сайті тернопільського пласту «Пласт.UA». Гаражний розпродаж – це запозичені трішки за кордону, досить популярний захід, де люди можуть продавати різні свої речі, які, можливо, їм не потрібні, якісь речі, які в них завалялися десь в гаражі. Ну і, звичайно, інші люди зможуть їх купити. Його особливість буде в тому, що це все, ну, по-перше, це є перший пластовий розпродаж, ну, суто серед пластунів. І такі події на Україні досить рідко проводяться. Його буде особливість, що тут буде панувати дуже весела атмосфера, і буде присутня музика, вулична їжа, щоб розбавити якусь обстановку. Сам захід був створений для пластового заробітку, але ми кошти, напевно, ще залучимо до розробки пластової поліграфії. І це буде новий бренд сувенірів для пластунів.